А поки тривають літні канікули, молодь вигадує собі нові розваги. Якщо набрикли ролики та велосипеди, можна спробувати джампери. Цим англійським словом називають новинку для екстремалів. Спеціальні пристрої, які вдягають на ноги. У них стрибають високо та далеко. Цими вихідними в Києві відбувся перший фестиваль стрибунів. Учасники з різних міст України та двоє росіян. Стрибки понад хмарами та під пекучим сонцем бачила Дарина Горова. Ще 2 роки тому про такі чудернацькі ходулі в Україні ніхто не чув. А сьогодні в Києві перший стрибунський фестиваль. Хлопці крутять 7 сальто підряд та беруть 2-метрову планку. Мрії про чоботи скороходи здійснились. $400, кілька тиждень тренувань і бігаєш 7-мильними кроками та стрибаєш вище неба. Найголовніша частина джампера – це наша рессора з стекловолокна. Вона робить всю роботу. Це міцно скручені пластикові волокна. Зараз не розламаються, а розриватимуться поступово. Така дуга добирається індивідуально, залежно від ваги. Пристрій закінчується так званим копитом. Це такий собі каблук заввишки 40 сантиметрів. Первый раз, когда приходит человек и начинает пробовать, для него, да, это тяжело понять, потому что стоять на них невозможно, нужно все время перемещаться, потому что поверхность идет, она идет полукруглая, и она как бы хороша тем, что прыгать удобно и бегать можно с большой скоростью. Вдягнули копита, розім'ялися і почали стрибати в довжину. Розбігається з 30 метрів, стрибнути можна аж на 10. Учасник може штовхатися з одної чи з двох ніг, але приземлитись повинен обов'язково на 2 ноги. Тільки тоді ця спроба буде зарахована. У цих змаганнях переміг стрибучий гість із Росії. Його результат – 5 метрів 70 сантиметрів. 5 років займався батутом, потім 5 років прыгав на дорожки, а потім мені одногрупник просто один раз принес в інститут джампери. Ну, я зрозумів, що все це моє. Найвидовищніші змагання з фристайлу. Перемагає найвправніший, щоб і стрибав повище, і трюків, шпагатів, сальто виконував побільше. А при цьому ще й був артистичним. У журі це оцінює спеціально запрошений хореограф. У фристайлі переміг донеччанин Антон Савицький, хоча стрибає лише тиждень. Утім, і падав він сьогодні чимало. Захист є, та з ним незручно. Тому хлопці використовують лише наколінники. Що робити? Приходиться і падати, і терпіти. Джампінг – захоплення не дівоче, хоча на таких дибах ноги стають візуально довшими, а 3 кілограми ваги на кожній ще й добре їх тренують. От виступ єдиних в Україні стрибух. Перевага джамперів – тренуватися можна будь-де. Кияни збираються 2 рази на тиждень в одному з парків. Для новачків – безкоштовні пробні уроки. Дарина Горова, Олексій Стеченко, К1.